Відбулось засідання третьої сесії молодіжної ради при Харківському міському голові 4-го скликання, на якому підбили підсумки роботи, продемонстрували здобутки та результати за цей період. На сьогодні про молодіжну раду Харкова знають не тільки в нашому місті, а й далеко поза його межами. Завдяки постійній комунікації та обміну досвідами з молодіжними радами інших регіонів ми змогли побудувати партнерські відносини в регіонах України та вивести молодіжну раду на міжнародний рівень. Харків завжди був студентською столицею України. І це беззаперечний факт. Таким він і буде, зауважив Ігор Терехов, виступаючи перед молоддю. Саме від молоді залежить майбутнє міста і України, зазначив він. Я впевнений, що багато з вас будуть працювати в майбутньому в муніципалітетах нашої сторони і в державної влади. І це насправді дуже добре. Бо ви пройшли шлях, дуже непростий шлях, і проходите його, перебуваючи у Харкові. Дійсно, війна змінила дуже багато в нашому житті. Дуже багато в вашому житті і в прийнятті, знаєте, тих цінностей, які є сьогодні у нас. І я впевнений, що у вас чудово майбутнє. Бо та витримка, та небайдужість, яка є у вас, дорогого коштує. Я дуже дякую вам за те, що ви робите. За активну громадську діяльність, вагомий внесок у реалізацію молодіжної політики та участь у соціально-економічному розвитку Харкова найактивніші хлопці і дівчата були відзначені подяками Харківського міського голови. Молодь є рушійною силою міста, впевнені студенти, тому в кожному вищому навчальному закладі створені ради, робота яких спрямована на розвиток усіх навичок молоді. Проводяться багато різноманітних заходів, форумів, розповідає голова молодіжної організації одного з університетів Харкова. Щоб молодь дійсно могла доносити людству своїм батькам, я не знаю, викладачам в університеті, в школах, так, вчителям, що ми дійсно можемо щось змінити, що ми дійсно маємо вплив, і не дивлячись на усю ситуацію в нашій країні, в нашому місті, ми дійсно можемо розвиватися, ми дійсно можемо працювати, ми дійсно можемо взагалі викладатися, витрачати наш час, наші сили, аби просто Харків процвітав. Робота молодіжної ради відкрита і прозора, говорять її члени. Будь-яка молода людина, активна та амбітна, може запропонувати свої ідеї, долучитися до реалізації проєктів, а також стати частиною команди. Ми беремо безпосередню участь у заходах молодіжної ради і також популяризуємо їх серед молоді нашого вищого навчального закладу. Ми дуже раді, що проходили заходи і офлайн. Ось це молодіжний не форум, котрий пройшов. У нас дуже багато студентів брали участь у цьому заході. Це було дуже класно, креативно. Також круглі столи, які проходять і з участю міста і мера міста, і це можливість для молоді бути відкритим, не соромити задавати питання напряму урядовцям нашого міста і отримувати відповіді. Каденція молодіжної ради 4-го скликання прийшлася на найскладніший період історії Харкова. Це час початку війни. Та члени ради не склали свої повноваження, а охоче долучились до волонтерської діяльності. Ми на початку організували збір коштів для підтримки малечі. Наш офіс перетворився в гуманітарний хаб, і до сьогодні там не проходять засідання молодіжної ради, там ліки, там підгузки, ну все, що необхідне для того, щоб забезпечити волонтерський рух. Ми не зупинилися на виключно гуманітарній історії. Ми повернулися до проєктної діяльності із таких масштабних проєктів, які були реалізовані молодіжною радою нашої каденції. Це є форум, де ми зібрали усі молодіжні ради України і молодіжні ради Польщі. Ми обмінялися досвідом, ми поспілкувалися і домовилися, що після закінчення військової агресії ми зможемо спільні проєкти робити. Сьогодні на рахунку молодіжної ради 4-го скликання купа успішно реалізованих проєктів та зроблених добрих справ. Та вже з липня почнеться робота з формування когорти депутатів, які складуть нову молодіжну раду. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків новини.